Це приміщення колишнього ЖЕКу на вулиці Гур'єва у Рівному. У такому стані його залишила комунальна організація. Ці 220 квадратних метрів міська влада віддала обласній спілці учасників АТО за 1 гривню в місяць. Тут працюватиме будинок для ветеранів. Такі простори є вже в декількох областях України. Вони діють, вони показали свою ефективність. І нам також необхідний цей простір, тому що у нас військове містечко, де у нас знаходиться оперативне командування «Захід», і у нас багато військових частин Західного округу. І у нас в Рівненській області вже більше 6 тисяч учасників бойових дій. Тут ветерани, колишні військові та їхні сім'ї зможуть отримати психологічну та юридичну підтримку. Ви не уявляєте, скільки до нас в спілку звертаються щодня людей. Це не отримані певні документи, це не нарахована група, це маса. Насправді більше, ніж звичайної людини. В кожної людини є якісь питання, виникають рано чи пізно правового характеру. А у військових з проходженням їх служби, звільненням, затриманням статусу, затриманням якихось певних законом передбачених для них пільг. Але Ілющенко – ветеранка АТО. Вона закінчила службу у 2014 році. Поранена, вона потрапила у полон і після звільнення проходила реабілітацію. Зараз вона є організаторкою такого ж простору для ветеранів в Одесі. Дуже класно, що зараз утворилося Міністерство ветеранів, яке нас чує, тому що ми на сьогоднішній день нуждаємося і в психологічній реабілітації, особливо нуждаються наші сім'ї для того, щоб вони поняли, що ми змінилися, що ми не такі, які були до війни, що ми приходимо туди інші. І крім цього, треба і юридична допомога, тому що по одній статті у нас є і постанова, у нас є льготи, але по іншому ці льготи дуже трудно вибивати. Сьогодні ми приїхали для того, щоб поспілкуватись перше з представниками місцевої влади, зокрема з виконуючим обов'язки обласної державної адміністрації, на предмет їхньої підтримки, тому що ви бачите, тут це приміщення потребує капітального ремонту, обладнання і так далі. Ми презентували концепт ветеранського простору, тобто ми дали розуміння, що тут має знаходитись. А тут мають бути і тренінгові зони, і дитяча кімната, і зона для кухонних розмов. Закордонні організації будуть оплачувати роботу психолога, юриста та координатора будинку для військових. Також будуть залучені спеціалісти з медичної реабілітації з Ізраїлю та Великобританії. Тут є така колаборація міста, місцевих активістів і нашої організації. Організація, активісти фактично ініціювали створення будинку ветеранів. Місто надало приміщення, певні меценати міські надають ресурси для ремонту. Ми сплачуватимемо заробітну плату до березня. І в березні ми сподіваємося, що до березня буде прийнято все ж таки рішення міської ради про подальшу підтримку. Каріна Садоха, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне.